У Хмельницькому аеропорту вирізають зайві дерева та кущі. Роботи розпочали місяць тому. Наразі розчищають територію біля ангарів. Всього прибрати мають 80 гектарів площі литовища. На цій ділянці працює 10 чоловік. Ми вже працюємо тут 40 днів. Бо около 30 гектарів вже вирізано різної деревини, кущів, порослі. На скільки днів розраховуєте цю всю роботу? Мінімум як на місяць. Ще? Ще на місяць, так. Да. Ще на місяць, не менше. Вирішується питання про забезпечення аеропорту електроенергією. Її тут немає 10 років. Трансформаторні підстанції та лінії електропередач належать державному підприємству «Украерорух». У Міністерстві інфраструктури було засідання по нашому зверненню Хмельницької обласної ради про передачу основних активів електропостачання, а також і інших основних засобів, які належать на даний час аерорухові, з державної власності передати на баланс комунальному підприємстві. Засідання винесли позитивний висновок. Усі об'єкти, які є на території Хмельницького аеропорту, розділені між чотирма підприємствами. Це державне підприємство «Украерорух», ТОВ «Поділля Авіа», держава в особі Міністерства інфраструктури та саме комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький». Що сьогодні належить до КП аеропорту Хмельницький? Перше, це, як вже казав, земельна ділянка площею 134,8 гектарів, приміщення пожежної частини. Поряд це є недобудоване приміщення для адмінперсоналу. У нас тут знаходиться два ангари, плюс гараж, в якому знаходиться спецтехніка. Є приміщення недобудованої їдальні, приміщення контрольно-пропускного пункту. Цього року мають відремонтувати КПП, відновити водопостачання в аеропорту та провести поточний ремонт злітно-посадкової смуги. На ці роботи рішенням сесії Хмельницької обласної ради, яка відбулася 27 березня, із бюджету виділили 3 мільйони 300 тисяч гривень. Комунальне підприємство оголосило тендер на відновлення ділянки для посадки та взльоту повітряних суден. Чекаємо до 20 травня результати тендерних пропозицій. Ми сьогодні сподіваємося на успішне його проведення, що буде визначений підрядчик, який зможе відремонтувати нам злітно-посадкову смугу. Заявлена вартість робіт – 840 тисяч гривень. У скільки обійдеться відновлення всього Хмельницького аеропорту, Валерій Сорока наразі не каже. Чекає результатів техніко-економічного обґрунтування робіт. Після чого керівництво аеропорту та обласна рада вирішуватимуть питання про фінансування реконструкції литовища. Інвестора наразі немає, але якщо буде чиясь пропозиція, програма є відкритою для всіх, тобто вступити в програму фінансування аеропорту може будь-хто. Вкладати гроші у відновлення аеропорту готова Хмельницька міська рада, про це повідомив мер Олександр Семчишин. У травні 2017 року посадовці міськради пропонували забрати аеропорт з обласної комунальної власності у комунальну власність міста Хмельницького. Тоді домовитись з обласною радою їм не вдалося. Є варіант співфінансування 50/50, тобто цілком можливо, що це буде спільна власність громади міста і громади області з спільним фінансуванням. Будь-які інші механізми так само робоча група напрацьовує. Що я можу з позитивної точки зору, нарешті в нас почався нормальний конструктивний діалог. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.